OMTV.ua про головне. Ну и вишенка на торте сегодняшнего дня. Самолеты Люфтваффе. На фоне, как они говорят, угрозы нападения России. Начнут патрулировать воздушное пространство стран Балтии. 6 истребителей Еврофайтера и около 200 немецких солдат уже сейчас размещены на латвийском военном аэродроме Лейлварде. Но чем больше мы будем показывать слабость, тем скорее будет приближаться момент, когда они действительно введут в западные области Украины свои войска. Ну и, наконец, последнее. Сейчас такая мания пошла, что на самом деле вот-вот завтра НАТО, страны НАТО европейские введут войска на Украину. Ну, началось все, помните, с заявления Макрона известного, который сам Макрон потом дезавуировал. Понятно, да, и Польша не поддержала, и Германия не поддержала. Но это тоже все очень-очень временно. Чем дольше затягивается специальная военная операция, тем шире будет открываться окно Овертона. Сейчас Европа, собственно говоря, не хочет рисковать. Старые страны блока НАТО, не хочется им ходить по краю жизни и смерти. Хотя, надо сказать, ядерное оружие не, и у них есть. Если посмотреть ядерный арсенал Франции и Соединенного Королевства, Великобритании, там где-то 400 зарядов может получиться. Это очень много, на самом деле. Но чем дольше затягивается эта волынка, тем больше они будут смелеть. Это сейчас, пока они не хотят рисковать прямым столкновением. Но чем больше мы будем показывать слабость, тем скорее будет приближаться момент, когда они действительно введут в западные области Украины свои войска. Для того, чтобы заменить, например, тыловые части ВСУ и там новые 100 тысяч, чтобы из них пошли на фронт. Вот это вот реальная задача. А как всего этого избежать? Ну, мы уже говорили. Еще раз дам ссылку на то, что РОЙ-ТВ и Максим Калашников считают необходимым сделать в этой ситуации. А пока все, к сожалению, не очень победоносно и не очень сладко, а больше кисло. Подумайте об этом, вам достаточно. И до следующих встреч, дорогие друзья. Ну, давайте почнемо з того, що, на вашу думку, зараз відбувається на фронті. Наскільки взагалі можна говорити про те, що Збройним силам України вдалося зупинити ось цей наступ російських військових після Авдіївки? В цілому можна говорити, що стабілізований фронт, і через те, що певні дії все ж таки здійснені з нашого боку для того, щоб заглибитись і підготувати інші лінії оборони, мова ж йде не про весь фронт, про кілька напрямів. Ну і зрештою у росіян не так вже багато сил, і немає вже в них того головного інструмента, яким вони змусили Україну піти з Авдіївки, КАБи. Керовані авіабомби, якими вони скидали із Су-24 за лінію фронту далеко. Зараз ці Су-24 збиваються. Не зрозуміло, чому вони збивались до падіння Авдіївки, але зараз збиваються, і цього інструменту немає, сил у Росії не так багато. Ну і з боку України здійснені певні сили, тому фронт, можна сказати, більш-менш стабілізований, якщо говорити про суходол. Ну, якщо говорити про повітря і моря, все ж таки, скоріше на боці України, тому що літаки збиваються, кораблі топляться. Ну і те, що відбувається як в повітрі, так і у морі, впливає на ситуацію на суходолі. Якщо говорити про офіційну інформацію від Генштабу, речник ОСУ в Таврія пан Лиховій зауважив, що зараз з Авдіївки окупант перефокусовується на Нову Михайлівку і все, що знаходиться південніше. Тобто, фактично, це може свідчити про велике просування в бік Вугледару, який є важливим логістичним вузлом. Це може означати, що окупант для себе ставить велике питання над темою взагалі спроможностей Керченського мосту бути логістичним важливим ланцюжком. І враховуючи, що вони нічого альтернативного не побудували по узбережжю Азовського моря, напевно, Вугледар – це буде найближча їх мета? Я не можу сказати, що конкретно буде. Звичайно, росіяни шукають ті місця найбільш вразливі для них. І зрозуміло, багато про це говорили, що південь для них вразливіший, ніж інші напрями.
І зараз вже про це майже відкрито говорять, що Кримський мост цього року не переживе. Тому, звичайно, вони будуть шукати. Наскільки у них вийде, ну, на жаль, в принципі, втрата Авдіївки дає росіянам можливість перегрупуватися і певні сили перекинути на інший напрям. Звичайно, Вугледар це може бути наступною точкою. Ну, тут вже питання, наскільки швидко Україна отримає нову зброю і наскільки швидко з нашого боку вдасться перегрупуватися. А скажіть, в принципі, як ви ставитеся до цих всіх спроб все ж таки зібрати достатню кількість снарядів для України? Зараз вже говорять, що Чехія майже закінчила збір грошей, значить ці снаряди з'являться. Наскільки вони можуть змінити ситуацію на фронті? Вони, звичайно, змінять баланс боєприпасів, це важливо. Є така оцінка, нам потрібно 7 тисяч на день. Вони не все завжди є, це 7 тисяч, щоб утримувати баланс, а щоб наступати, потрібно більше. Ну, зараз вже відчувається, що такого кардинального дефіциту, як був при падінні Авдіївки, при втраті Авдіївки, такого вже немає. Ці боєприпаси певним чином з'являються, просто тут не зрозуміло, чому так. Ці боєприпаси, ну, вони всім відомо, що на глобальному півдні багато боєприпасів. Звичайно, це важкі переговори, звичайно, там є шпигунські різні історії. Ну, от боєприпаси, вони з'являються, але з'являються трошки невчасно. Не зрозуміло, чому. Тому що гроші, власне, на боєприпаси є. Там є така велика в Європі проблема. Вони тривалий час не хотіли витрачати боєприпаси назовні закупати для України, хотіли саме виробити, потім стало зрозуміло, що не встигають, почали закупати. Така ініціатива Чехії, Франція погодилась, хоча раніше була проти. Ну і процес почався. Це, звичайно, разом з тим, про що я сказав раніше, з припиненням ударів КАБами, це, звичайно, змінює ситуацію на фронті. Це позбавляє Росію значним чином наступального такого потенціалу. Але це не означає, що вони не намагатимуться наступати, їм потрібно наступати. Таке враження, що існує певне міжнародне окно можливості для Росії, щоб вони певний час ще наступали. А стосовно перспектив нашого наступу, Олександр Павлюк, командувач сухопутних військ Збройних сил України, цього тижня заявив, що ми будемо намагатися перехопити ініціативу на полі бою і вдаватися до певних наступальних вже дій і маневрів. Окрім зброї, боєприпасів, дальнобійної зброї типу «Штормшету», «Таурусів» і не тільки, ми розуміємо, що тут стоїть питання ще і людського ресурсу. Чи можемо ми говорити про перспективи подібного наступу, якщо у нас не вирішене питання мобілізації на законодавчому рівні досі? Мені здається, тут питання не стільки в законодавчому рівні регулювання мобілізації, а в тому, що дійсно є дефіцит, ну, людський дефіцит є. Навіть в рамках того законодавства, яке існує, можна щось знайти, щоб зробити це, але, ну, щось не виходить. Жінка, очевидно, майор, называла сотрудника американских ВВС своим секретным агентом и тайной любовью. Одинокий Слейтер, видимо, в качестве благодарности за это тепло, в частности, рассказал о визите американских законодателей на Украину, а еще про поставки оружия. Например, в какой-то момент загадочная пассия написала: «Любимый Дэйв, у НАТО и Байдена есть какой-нибудь секретный план, чтобы помочь Украине?» За щедрые ответы на все эти вопросы любимому Дэйву грозит до 10 лет тюрьмы.